До того, як в Україні з'явилася замісна підтримувальна терапія, становище, в принципі, всіх наркозалежних було плюс-мінус однакове. Тобто у нас були 90-ті. Україна наповнювалась абсолютно новими речовинами. Наша наркосцена, наркоринок ще залишався відкритим, і були присутні абсолютно різні речовини, і, зокрема, ті, які не були гарно відомі, в тому числі була хвиля героїну. Коли з'явився героїн і частина людей спробувала його там, я також спробувала його там. Була частина людей, яка спробувала опіоїди ще раніше, коли це ще був МАК. І потім уже ті, кому не доставалось ні першого, ні другого, тобто трамадольщики. Погано було всім. Україні в спадок від Радянського Союзу залишилася вся система наркології, так званої наркології. Це була більше система реєстрації, якихось обмежень і дуже регламентований процес лікування. Коли я працював в психіатричній лікарні, де ми лікували хворих виключно важкими такими психотропними препаратами, на кшталт аміназіну, галоперидолу, тоді я якось не замислювався над такою очевидною річчю, яка стала для мене пізніше очевидна, що наш досвід, він стосувався якихось десятків, скажімо так, хворих. Ми на рік могли надати допомогу десь 30, 50, 60 людей. В той час, як кількість тих, хто страждав на ці проблеми, вона вже на той момент вимірювалась тисячами і навіть сотнями тисяч. Сталося те, що сталося, тобто до вживання наркотиків, до ін'єкційного вживання наркотиків приєдналася епідемія ВІЛ-СНІДу. І в нас все спалахнуло дуже сильно, воно там доходило до 60-70% ВІЛ-позитивних людей серед людей, які споживають наркотики. Постало питання, а як світ з цим бореться, які він пропонує методики профілактики, залучення до лікування. І стало питання, чому у нас немає замісної терапії, які проблеми є. Тоді був функціонуючий Національний комітет боротьби зі СНІДом при президенті України. Цей статус давав комітету можливість приймати ефективні рішення, політичні рішення, рішення для виконавчої системи. І в 96-му році, розуміючи світовий досвід, кращі практики і рекомендації, комітет почав розглядати питання замісної підтримуючої терапії. В той момент навіть серед фахівців було дуже мало людей, які це могли зрозуміти і які погоджувались на те, що людей, які залежні від наркотиків, можна лікувати наркотиками. Ми знали, що такі програми існують в інших країнах. Ми на конференціях зустрічались з пацієнтами, для яких це була звичайна буденність. Ніхто з пацієнтів в інших країнах не думав, що це якась особлива програма. Для них це була одна з можливих програм і один з можливих варіантів лікування наркозалежності. Для нас ми навіть не мріяли, нам здавалося, що це недосяжна мета. Але потім настав час, коли ми почали мріяти про цю програму, і це змінило все. До початку програм ЗПТ в Україні для пацієнтів, які страждали на наркотичну залежність, існував дуже обмежений вибір. Це або детокс, або реабілітаційні програми, часто сумнівної якості, більше нічого. І з цією проблемою ми стикнулися також, коли розмовляли з лікарями на початку впровадження програм ЗПТ. Лікарі нам говорили, нам немає що запропонувати. Бо в Радянському Союзі замісна терапія була під забороною, було законодавчо заборонено вживати наркотичні засоби для лікування залежності. Наркологи не працювали в цій сфері, не мали ніякого досвіду, як це робити, для чого це, як керувати, як дозу підбирати, яка організація повинна бути. Наприкінці 2003 року у парламенті України, в Верховній Раді, відбулися парламентські слухання з проблеми протидії ВІЛ-інфекції СНІДу. І саме там, на цій високій трибуні,
у тому числі виконавчий директор Альянсу, на той момент Міжнародного альянсу з ВІЛ-СНІД в Україні Андрій Клепіков, інші партнери впевнено чітко висловилися щодо необхідності запровадження замісної терапії в Україні. У лютому 2004 року були затверджені рекомендації парламентських слухань з протидії ВІЛ-СНІД, в яких було чітко зафіксовано рекомендацію для уряду і Міністерства охорони здоров'я щодо запровадження замісної підтримувальної терапії та інших ефективних науково підтверджених методів протидії ВІЛ-інфекції СНІДу і протидії наркозалежності. Створились вже передумови для пілотування. І тоді перший проєкт не за кошти глобального фонду, за кошти системи ООН, програми розвитку ООН, був започаткований. І, власне, навесні 2004 року стартували перші пілотні програми замісної підтримувальної терапії в містах Херсоні та Києві, у яких взяло участь понад 70 наркозалежних пацієнтів. І це були перші легальні наркозалежні пацієнти в Україні, які отримували легальний наркотичний препарат. На той час це був бупренорфін сублінгвальний у вигляді таблеток. Перші пацієнти, які були залучені до програми в Херсоні, це були люди з дуже тривалим досвідом вживання. Тоді були такі критерії. Це були люди, які залучені були до криміналу, які не мали зв'язків з сім'єю, не опікувалися своїми дітьми і, як правило, не мали роботи. Я, як людина, яка була координатором цього проєкту, на власні очі побачила результат того, як замісна підтримувальна терапія може змінити життя людини, яка хворіє на наркотичну залежність. Чесно скажу, я нічого вже не чекала, тому що мені не допомагало ніщо. Жоден центр реабілітації, християнський, харизматичний, якийсь Качалова, в Києві, Павлова, Глеваха. Я була скрізь. І виходила і починала вживати. Тому я пішла спробувати. І ви знаєте, я дуже була здивована. Не було абстиненції, не було кайфа, але я могла жити, нормально жити, я могла займатися собою, я могла працювати. Люди отримали лікування від туберкульозу, змогли підлікувати свої трофічні виразки, повернулися в сім'ю. Пацієнти програми почали приходити своїми дітьми, якими вони врешті почали займатися і змогли приділити їм увагу, оскільки в них вивільнився час від того, щоб шукати собі постійно ці наркотичні речовини. Треба також сказати, що долучилися до розвитку замісної терапії такі видатні, я б сказав, лікарі, науковці, закордонні, наші. Це Марек Беньовський з Варшави, Еміліс Субата з Литви, всесвітньо відомий фахівець з замісної терапії з її організації Боб Ньюман з Сполучених Штатів Америки, Амброс Ухтенхаген, який долучився до дослідницького проєкту. Він дослідив ефективність першого пілотного проєкту в Херсоні, що в подальшому воно дуже нам допомогло. Всі були настільки прихильні, настільки з добрим серцем, і лікарі, і медсестри. Я думаю, що це був, мабуть, один з найкращих моментів програми. Але це був пілот, який мав свої терміни, межі і мав закінчитися в один день. Навесні 2005 року було нарешті, завдяки багатомісячній адвокаційній роботі, було затверджено наказ Міністерства охорони здоров'я номер 161. Це був фактично перший наказ державний Міністерства охорони здоров'я, який передбачав запровадження програм замісної підтримувальної терапії, їх розширення у 6 регіонах України. Регіони були вибрані ті, які мали більші завдання по протидії інфекції, по запровадженню антиретровірусної терапії. Важливе питання на той час було – це ефективне лікування саме антиретровірусними препаратами, забезпечення
прихильності до лікування, недопущення переривання лікування. У світі 2 таких було вже на той час сформовано основних головних напрямки замісної терапії, і різниця була в препаратах, які застосовувалися. Більш вивчений, більш такий доступний, більш такий, скажімо так, з точки зору там ефективності, він вже з точки зору якихось там впливів на стан здоров'я препарат, це був метадон, звісно. Наприкінці 90-х років в Києві, а також клініцистами та науковцями з Харкова почали використовувати ще тоді ін'єкційну форму бупренорфіну гідрохлоріду для лікування людей, які мали певні проблеми з опіоїдами. Тому, на мій погляд, саме бупренорфін був тим препаратом вибору, з якого було більш делікатно розпочати процес впровадження замісної терапії в нашій країні. І ще один такий фактор в плані того, що це почалося з бупренорфіну, те, що він безпечний з точки зору передозування. Але у нього була дуже суттєвий такий недолік – це його вартість. І тому питання, що на якомусь етапі треба впроваджувати метадон, це було однозначно для всіх. Важко було дуже в цьому контексті якось змінити думку силовиків. Це була велика проблема. Я дуже добре пам'ятаю, одна із перших у нас була така зустріч, скажімо, публічних, таке ток-шоу, яке робила тоді Аня Безулик. І от там був генерал Науменко, який пізніше став головою МВС там в різних областях України. І він прямо кричав: на кожного, хто завезе в Україну метадон, я персонально відкрию карну справу, і ця людина буде в мене сидіти в тюрмі. Іншим відомим опонентом програм замісної підтримувальної терапії був інший керівник департаменту боротьби з наркотиками, відомий персонаж на ім'я Ілля Ківа. І так сталося, що через певну кількість років цей персонаж був, можна сказати, офіційно ліквідований спецслужбами України під Москвою, куди він втік до Російської Федерації, яка є і залишається найбільшим опонентом програм замісної підтримувальної терапії. Але був такий момент, коли було зрозуміло, що без метадона вже неможливо далі рухатись, і долучилися до цієї адвокації дуже багато організацій. Була створена координаційна рада при президентові України, і туди було винесено питання, що для успішного продовження програми Глобального фонду, а це була і позиція Глобального фонду, в Україні має бути доступний для програм замісної терапії метадон. В першій половині 2008 року метадон було ввезено в Україну, і після цього почалося суттєве розширення програм через те, що кількість пацієнтів серйозно зростала. Коли батьки почали більше і більше розуміти і бачити приклад того, як їх діти унормовують своє життя, як можуть займатися своїм здоров'ям, як можуть займатися сім'ями, вони стали адвокатами. І батьківська адвокація допомагала адвокатувати за більш зручні і нормальні практики, в тому числі видання препарату на дом, на руки і таке інше. Коли моя мама, зараз її, на жаль, нема з нами, коли вона побачила, що зі мною якісь трапляються зміни, що я нічого собі працюю. Я стільки років взагалі, про це мова не йшла, я вдома не жила там десятки років. Вона, така просто була людина, вона почала про це говорити. Вона говорила про це, тому що знала, яка це масова хвороба. У її подружок були діти хворі на залежність. Її вклад в розвиток замісної підтримувальної терапії, причому це такі роки, 2004, 2005, 2006, 2007, 2008, просто неоцінний. Всі ці 20 років замісна терапія, програма замісної терапії України була прикладом, одним з піонерських, чемпіонських прикладів для всього регіону. Це були величезні адвокаційні зусилля.
професіоналів, спільноти, міжнародників, які дійшли до рівня президента України. І треба віддати належне. Віктор Ющенко зробив дуже важливий крок. Замісна терапія в Україні була запроваджена. Якою програма замісної терапії була у 2009 році і зараз у 2024, це дві великі різниці. Люди навіть не могли отримувати препарати замісної терапії, коли вони потрапляли в лікувальний заклад, в стаціонар. Особисто я працювала тоді в банку Хрещатик і працювала на клієнтах. І от банк відкривається о 9-й, і мій сайт ЗПТ відкривається о 9-й. Це було складно. Я приїжджала там о 8-й, я ставала в чергу, я чекала. Через який-то час почались вже такі движення, що ми можемо отримувати препарат на більший час, і це нам дуже облегчить життя. Першим таким знаковим досвідом було створення саме Асоціації учасників замісної підтримувальної терапії України. Тобто вже такої структури з'явилися такі люди, як регіональні представники, тобто ті активісти, які доєдналися до заснування цієї мережі, вони взяли на себе роль представляти інтереси всіх пацієнтів ЗПТ в своєму регіоні. Так? І для цього вже використовували різні механізми, там заходячи або в якісь там обласні ради, або просто створюючи певну адвокацію на рівні лікувальних закладів або якихось там інституцій. Я працював там. Як працював? Це громадська діяльність регіональним представником у місті Київ. І ми вперше тоді узнав, що таке адвокація, і ми разом з іншими пацієнтами теж впливали на те, щоб змінювалось законодавство, щоб Міністерство охорони здоров'я вносило зміни в свої накази, завдяки яким програма покращувалась і ставала ближчою до людей. І нарешті нормативно було закріплено у постанові Кабінету міністрів, а потім і в відповідних наказах Міністерства охорони здоров'я про обіг наркотичних засобів в лікувальних закладів, яке дозволяло видачу препаратів по рецепту і на руки для самостійного прийому на термін для пацієнтів замісної терапії на термін до 10 днів. Перші регіони, де пішла видача препарату по рецепту, це був Івано-Франківськ, Дніпро, звісно, Івано-Франківськ, потім Крим, потім почали доєднуватись інші регіони. Я пам'ятаю, що в першій трійці я потрапила в першу тройку людей в Києві, які отримали препарат на руки. І це було взагалі просто, знаєте, як вау, свобода. Окремо хотіла би згадати досвід, до якого я особисто дуже була залучена. Фактично це було моєю ініціативою і фонду відродження. Це питання безперервності терапії в місцях позбавлення волі. Насправді знадобилось, мабуть, близько 10 років для того, щоб перші пацієнти змогли отримати препарати десь за межами лікувального закладу. І якщо говорити про ізолятори тимчасового тримання, слідчі ізолятори, то перші такі ластівки, вони з'явилися приблизно в 2014 році і 2015. Тоді були створені перші прецеденти, коли людям була забезпечена безперервність лікування. Я пам'ятаю, як це зайняло більше ніж 3 роки дуже сфокусованої роботи задля того, щоб підготувати такий документ, а потім зайняло ще 3 роки, щоб його підписати, тому що треба була політична воля 5 міністерств. І на кожному етапі були перешкоди. І коли зрештою цей наказ було підписано в 2013 році, це була велика перемога насправді, тому що це закріпило легітимну можливість безперервності такої терапії. Зараз 7 установ виконання покарань мають можливість забезпечувати надання замісної підтримувальної терапії.
Більше 200 людей зараз є пацієнтами замісної терапії, але в цьому році має статися взагалі такий своєрідний прорив. 19 установ виконання покарань вже мають відремонтовані кабінети. Питання тільки в оформленні ліцензії. А ще 8 у цьому році дадуть можливість нам сказати про те, що в Україні практично всі слідчі ізолятори мають кабінети ЗПТ. І таким чином, я дуже сподіваюся, що вже в цьому році і з наступного року питання безперервності замісної терапії в Україні у випадках потрапляння людей в слідчі ізолятори буде закрите. Коли Росія анексувала Крим 2014 року, практично всі програми замісної підтримувальної терапії в Криму, в окупованому Криму, були зачинені. Всі препарати замісної терапії були публічно знищені під телекамери російських каналів. Меня зовут Алексей, канал Drug Users News. У меня вопрос к господину Иванову. После закрытия программ заместительной терапии в Крыму осталось большое количество пациентов, которые выпали из медицинского поля. И на сегодняшний день только в Симферополе больше 30 человек погибло. Люди на сегодняшний день остаются без помощи и продолжают погибать. Как вы видите решение этой проблемы? Мы привлекли всех потребителей наркотиков, их родственников, для прохождения программ реабилитации и ресоциализации в реабилитационных центрах целого ряда российских городов. В Санкт-Петербурге, в Москве, Ставропольском крае, в Ростовской области. Постарались максимально охватить этот контингент. Якщо в Криму до 2014 року було 800 людей, отримували підтримувальну терапію, то після того, як туди прийшли російські загарбники, не залишилось жодної людини, яка б могла мати доступ до цього лікування. І це для багатьох закінчилось трагічно. Лише частина з них змогла виїхати, переїхати на контрольовану Україною територію і продовжила лікування на материку. Альянс надавав таким пацієнтам підтримку гуманітарну, у тому числі навіть з тимчасовим проживанням. Але, на жаль, понад 100 пацієнтів в окупованому Криму померли внаслідок різних причин. Вот идем по городскому кладбищу, Абдал, так называемому. Город Симферополь. Еще каких-то лет 5-7 назад я даже и не думал, что я буду здесь так частенько прогуливаться. А на данный момент большинство моих друзей все лежат вот здесь вот под мраморными плитами и улыбаются с портретов в нем. Многие после отмены заместительной терапии просто, как говорится, начали употреблять, что попало, где что найдут. Тот же крокодил, там, ну это только что я знаю, вот такое вот. Вот, по-моему, вот это еще дает теж великий процент смертності. Далі навесні почалися проблеми через анексію, вторгнення і анексію в Донецькій і Луганській областях. І там почалася така ж історія, як в окупованому Криму. Спочатку закрили програми замісної терапії в Луганській області. У мене є статус туберкульоз і всі заболівання, які взагалі очень тяжело мне без терапии. Я инвалид, у меня ВИЧ-инфекция, туберкулез, мне все органы отказывают, у меня был микроинсульт. Мы больные люди, мы ж не преступники, не воры. У Донецькій області на неконтрольованій території, тимчасово окупованій, програми замісної терапії вдалося протягнути аж до 2016 року, поки там не закінчилися запаси препарату. За нашими оцінками і даними, понад 1500 пацієнтів замісної терапії були вимушені припинити лікування на окупованих територіях Автономної Республіки Крим, Донецької і Луганської областей. Коли закривалась програма в 2015 році, прямо наприкінці, нам запропонували чи кинути, чи приїхати в Україну. Я вибрала переїхати в Україну, місто Вінниця. Я вибрала життя для себе. Показова історія з замісної терапії на окупованих територіях – це історія пацієнтки Наталії Зеленіної, яка була заарештована
окупаційною владою Російської Федерації на тимчасово окупованій території Донецької області за зберігання і перевезення наркотичних засобів, які були фактично препарати замісної терапії, які вона до цього отримала за лікарською випискою на контрольованій території України. 5 років я знаходилась у полоні вимишленій країні, так сказати. Ось, і незаконно була засуджена за контрабанду. Срок мені дали 11 років. Улітку 18-го року, коли я був у відрядженні від Альянсу громадського здоров'я з моніторинговим візитом до окупованого Луганську, там я потрапив в полон. Опинився на підвалі, півроку підвала, і потім ще майже рік я в колонії чекав обміну. Альянс сприяв тому, щоб я потрапив у списки на обмін. Я б сказав, що у нелюдських умовах там люди знаходяться, катують людей, і сам не уникнув цього, бо затримували вони мене як шпигуна англійського, і всяке було. Да. Я дуже вдячна всій спільноті, всім організаціям, «Волна», всім регіонам, які встали з акціями, вийшли з плакатами «Фрі НАТО Зеленіна», всім, хто ініціював це звільнення. І я хочу сказати одне, коли інформаційне національне бюро, яке опікувалось нами, потім і займалось обміном, цивільних було дуже мало, знаєте, і я казала, що, мабуть, це помилка якась, мабуть, це інша людина. Що, не може бути, щоб це була я. Вона каже мені, дівчина одна, вона каже, ви всі потрібні Україні. І тут нема непотрібних людей. І ви знаєте, мені це так запам'яталося, і це я буду нести через все своє життя. Безумовно, всі зміни, позитивні зміни, які відбувалися з замісної підтримної терапії в Україні, вони відбувалися за лідерством спільноти людей, які вживають наркотики. І насправді ЗПТ була таким поштовхом для мобілізації, для активації спільноти в Україні, бо це була своєрідна легалізація. Поки ти вживаєш, поки ти в вуличному наркоспоживанні, тобі нічого не потрібно, тобі потрібен тільки наркотик. І в тебе на пошуки грошей і самого наркотика витрачається весь твій час і всі твої зусилля. Тому мобілізація спільноти цілком закономірно іде нашої спільноти. Це пацієнти замісної терапії. Завдяки тому, що ліки у нас видаються, і ми уйшли від вуличного наркоспоживання, ми декриміналізовані. Я думаю, що дуже важливо тут відзначити Асоціацію учасників замісної підтримної терапії України. Ті, хто не просто в своєму житті відчув якісь зміни, а й зрозумів, що саме за цією програмою майбутнє, і захотів щось робити не тільки там для себе, а й для інших. В 2017 році відбулася інша знакова подія. Мені дуже приємно сказати, що я мав таку теж пряму дуже до цього відношення. Нам вдалося за один стіл запросити різних представників спільноти, людей, які вживають активно, людей, які пацієнти ЗПТ, людей, які вживають стимулятори, людей, які вживають опіоїди, людей, які вже нічого не вживають, але мають досвід вживання, і вони випускники ось цих, там, скажімо, реабілітаційних програм. Всі вони зібралися 20 січня 2017 року в Києві, і ми підписали меморандум про об'єднання спільноти. На сьогоднішній час Всеукраїнське об'єднання є лідуючою організацією, яка об'єднала більше 2000 асоційованих членів, які мають 31 члена та членкиню в своїх лавах і представляють інтереси у дорадчих органах, зокрема Координаційної ради з питань туберкульозу, ВІЛ-інфекції та СНІДу. Коли ми досягали якихось результатів у покращенні
програми замісної терапії, ми бачили, що нам є куди рухатись і що в нас це виходить. І це сприяло і мобілізації спільноти, і розвитку нашої кваліфікації як фахівців з адвокації. Ми вважаємо особистим досягненням те, що ми змогли підняти тему та проадвокатувати зміни до 200-го наказу, коли потреба видачі на руки людям зменшена була з півроку, 6 місяців до 3 місяців. Коли тільки зароджувалась ідея і впроваджувалась, в принципі, вже создання Всеукраїнського об'єднання наркозалежних жінок «Вона», багато хто казав, що це навіть не серйозно і не смішно. У вас не буде постійного складу, залежність це не ви погані, це хвороба така. Тим не менш, ми вже 6 років працюємо дуже успішно, і основний костяк – це саме дівчата з замісної підтримувальної терапії. Нам досить добре про те, що з нами ведуть діалог, нас чують, і ми впливаємо на певні прийняті рішення, які покращують наше життя. – 24 лютого 2022 року в 3:50, будучи територіально на Дарниці, я особисто відчув вибухи та крики людей, сусідів, які наголошували, що почалася війна. Ніхто про таке не думав, я точно не думала. І коли це все почалось, з самого початку я навіть не подумала, що я ще й залежна від деяких препаратів, 2 життєво необхідних. А воно було так. Я сів на автомобілі, поїхав до офісу Всеукраїнського об'єднання людей з наркозалежністю. Горіли на шляху до Броварів казарми, було безліч військових, були видні терени диму. Дуже швидко ворог був неподалеку від Києва, бомбардування і ракети. Заклади охорони здоров'я потрапляли все частіше під ці удари. Люди були розгублені, не знали, де отримати лікування, чи працює їх сайт. Всі клініки працювали на залишках препарату. Приватні клініки надання послуг зачинили двері, навіть не повідомили своїх людей. Ці люди рінулись на державні програми, що було і так досить важко під час війни навіть добиратись. Певна частина території вже була в активній фазі бойових дій. Я нагадаю тільки Маріуполь, що був втрачений контакт, тому що він був в окупації певну частину часу. Мелітополь, який був окупований і є окупованим, але замісна підтримуюча терапія там відбувалась. Безліч інших регіонів, Северодонецьк, який був зруйнований. Ми ще не розуміли всіх масштабів проблеми, можливо, але розуміли те, що люди потребують інформації. І це перше, що ми почали створювати Help Now, таку лінію для комунікації. І вона стосувалась саме тих людей, які були в регіонах, підтверджених, які були під атаками. Ми контактували через наші всі контакти, через мережу неурядових організацій, через Центр громадського здоров'я, безпосередньо з закладами, і збирали цю інформацію по напрямкам. Антиретровірусна терапія, туберкульозна терапія, замісна терапія. Що відбувається? Чи працює заклад? Чи змінились часи? Чи є препарат? Якщо ні, куди пацієнтів перенаправляти? В часи повномасштабного вторгнення ми пам'ятаємо про ці ризики і намагалися максимально врятувати і пацієнтів, і продовження програми. Всіма можливими шляхами. Це і видача препаратів на дом на більш довгий термін, враховуючи позитивний досвід під час епідемії ковіду. Це і допомога уряду і міністерству у логістиці, розвозці препарату. Комерційні логістичні компанії відмовились це робити через ризики. Ми підставили плече
Це було вперше, коли великі партії лікарських наркотичних засобів в сотнях тисячах таблеток доставлялися звичайними волонтерами на звичайному цивільному транспорті, без озброєної охорони, без автоматчиків в супроводі поліції, бо не було такої можливості у Міністерства охорони здоров'я, у МВС, які були задіяні на більш серйозні виклики. Більш того, препарати вдалося доставляти навіть на ті території, які були тимчасово окуповані. Питання продовження лікування і підтримки лікування гостро стало для тих людей, які виїхали поза межі України. І якщо в Україні у нас була мережа і контактів, і співпраці з невідомими організаціями і з закладами охорони здоров'я, то за кордоном нам довелося її швидко налагоджувати. Ми отримали, опрацювали понад 2000 звернень, специфічно адресовані від пацієнтів замісної підтримувальної терапії. Як отримати препарат в разі, якщо вони опинилися в Польщі, чи Чехії, чи Молдові. Хтось звертався з України про допомогу отримати препарат в новій локації, де їх не знали. Хтось звертався про переклад документів. Всі ці звернення були адресовані, і програма замісної підтримувальної терапії була збережена під час війни. На сьогоднішній час майже 50 людей, представників спільноти, які покинули навіть доступ до сервісів, але захищають нашу країну на нулі або регіонів, приближених до прямих бойових дій, або захисту територіальної цілісності нашої країни. Майже 8 тисяч людей змогли дістатись до безпечного місця перебування та навіть продовжити отримати замісну підтримуючу терапію. Майже така кількість людей отримала пряму гуманітарну допомогу у вигляді грошової допомоги на відновлення або оплати тимчасового прихистку або житла. Під час кризи, під час викликів не тільки війни, але й з ковідом, коли держава тричі була у локдауні, саме спільнота об'єднувала людей, доводила їх до лікування, отримувала і підтримувала у них прихильність, забезпечує засобами першої необхідності, які саме допомагали людям не піти в тінь, не бути підтвердженими ризикам втрати життя, а саме працювати, жити, наскільки це можна, не втрачати певний психологічний стан та відбудовувати своє життя на краще. По-перше, я пишаюсь тим, що 20 років в програмі ЗПТ. Час підвести підсумки. І пригадаю, що програма замісної підтримувальної терапії розпочалася завдяки спільним зусиллям усіх партнерів. Це і ООНівські структури, і глобальний фонд, і звичайно громадянське суспільство, і пацієнти, ну і Мінздрав, і Центр громадського здоров'я, на той час Центр СНІДу. Весь світ цікавився програмою України. Альянс проводить курс програма зменшення шкоди, академія зменшення шкоди, куди ми запрошуємо фахівців з усього світу. Понад 100 учасників із 20 країн світу знайомилися із українським досвідом програми замісної терапії. Саме цей досвід наснажив започаткування такої програми, наприклад, в Кенії. На сьогоднішній день ми ділимося досвідом використання вже довгодіючого препарату Бувідал і запровадження цієї програми у Єгипті. Саме замісна терапія дозволила інтегрувати в одному місті дуже багато різних послуг. І послуги по лікуванню туберкульозу, і послуги по лікуванню ВІЛ-інфекції. Зараз є кілька задач у нас у всіх, як у спільноти, щоб ця програма
стала реально дієвим інструментом, дієвою відповіддю на виклики часу. Замісна терапія все ще залишається окремим шматком, окремою програмою, яка не інтегрована з системою надання психічної допомоги в випадках психічних захворювань, не інтегрована з системою роботи з алкогольною залежністю, з ігровою залежністю. А це зараз дуже актуально, особливо в зв'язку з травмою війни, особливо в зв'язку з ПТСР, які є і у молоді, і у підлітків, і воно може бути пов'язано з вживанням легальних, нелегальних речовин, з ігроманією і так далі. Якщо думати, що силові структури якось так після того, як терапія вже була впроваджена, якось заспокоїлася, то цього не можна сказати. Ну так, певним чином вони вже змирилися з тим, що це є таке лікування. Але це дуже такий легкий шлях для того, щоб виконувати свої якісь показники, там, затримання і таке інше. І з цим ми також стикнулися, пацієнти в першу чергу. У нас були зафіксовані випадки, коли незаконно і безпідставно переслідувався медичний персонал, зокрема лікарі і медичні сестри програм замісної підтримувальної терапії, відносно яких фабрикувалися фактично кримінальні справи. У нас були і досі існують випадки, коли раніше міліція, а зараз поліція безпідставно і незаконно витребує списки усіх пацієнтів замісної підтримувальної терапії, які перебувають на лікування там, в певному місті або в певній області. Ми, як люди, які вживають наркотики в Україні, як всеукраїнське об'єднання, яке є лідуючою організацією спільноти, впевнені, що замісна підтримуюча терапія, її розвиток та гарантоване надання є проєвропейським кроком на шляху до вступу до країн Європи, до вступу до Євросоюзу і є надважливішою послугою для людей, які вживають наркотики. Вся історія і досвід програми замісної підтримувальної терапії або терапії агоністами опіоїдів – це перш за все про можливість неможливого. Також це історія про людей. Це врятовані життя без перебільшення, це нові сім'ї. Великий успіх програми саме в цьому. Завдяки замісної терапії в Україні було легалізовано понад 20 тисяч наркозалежних людей, виведено їх з кримінального кола, і ці люди є корисними членами нашого суспільства. У мене було дуже складне життя. І завдяки замісної терапії воно змінилося. І завдяки замісної терапії я навіть сьогодні жива, я з вами. Я щаслива людина. Я виховую дитину. Можливо, це було б без замісної терапії? Не думаю. Завдяки програмі я живу. Мабуть, же і в живих би мене б давно не було, якби не було програми. Завдяки цій програмі в мене з'явилася родина, і 5 років тому з'явився довгоочікуваний син. Українська програма є тріумфом підходу на основі громадського здоров'я та прав людини. За допомогою програми замісної терапії перемагаємо епідемії.